Вітаю вас. Це програма «Тема дня» на Уніан ТБ, в якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях експерт Центру протидії корупції Тетяна Пеклун. Добрий вечір. Доброго вечора. Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про те, як просувається в Україні боротьба з корупцією і чи достатньо ефективно діє Україна для отримання безвізового режиму з ЄС. Що ж, Тетяна, активісти вже не один раз пікетували ГПУ. Розкажіть докладніше, чому була присвячена сьогоднішня акція? Власне, останніми днями ми спостерігаємо свідомий зрив українською стороною виконання плану, який наближає Україну до безвізових подорожей в Європейський Союз. Під українською стороною ви розумієте ГПУ? Під українською стороною я розумію українську владу в широкому розумінні слова. По-перше, це Верховна Рада, яка останнім сесійному тижні не змогла виконати і проголосувати за всі закони, які необхідні і які записані в цьому плані дій для того, щоб Україна просунулася в його виконанні. По-друге, я маю на увазі конкретно Генеральну прокуратуру і Генерального прокурора, якому і міжнародні, і українські дипломати, і журналісти, і громадськість звертали увагу на неприпустимість присутності в конкурсній комісії, яка обирає антикорупційного прокурора, політиків або чиновників, яких, власне, делегував туди Генеральний прокурор. Це є чіткою вимогою європейців, яка зараз блокується Генеральною прокуратурою. Вже декілька місяців поспіль точиться дискусія в пресі і не в пресі, що змініть цю четвірку прокурорів. До них, до їх репутації, до їх професійного досвіду у громадськості є обґрунтовані питання. Поясніть, будь ласка, чому генпрокурор так тримається за цю четвірку прокурорів, своїх делегатів, бо не зрозуміло. Я думаю, що це повністю контрольовані люди генеральним прокурором, оскільки вони займають високі посади в Генеральній прокуратурі, є його заступниками. Тобто це люди контрольовані, які будуть приймати ті рішення, які будуть потрібні. Да, і проголосують за того антикорупційного прокурора, який стане фаворитом для влади, але який не буде незалежною фігурою в цьому процесі. Ну і, власне, чому взагалі такий фокус, така увага саме на антикорупційну прокуратуру? Після реформи прокуратури це буде той єдиний орган, який відповідатиме разом з Національним антикорупційним бюро за посадки, за розслідування корупційних злочинів високопосадовців. Це ті ж прокурори, це судді, це народні депутати, це міністри і ще велика кількість чиновників українських, розслідуванням корупційних злочинів, яких будуть займатися оцей антикорупційний прокурор і Національне антикорупційне бюро. Тобто це така корупція вищого рівня? Так, це високопосадова корупція, яка завжди має насправді в Україні прізвище, і ці прізвища широко відомі. І, власне, владі, вочевидь, невигідно мати незалежну фігуру і незалежного антикорупційного прокурора. І саме тому влада пручається цьому. І на цьому зараз виходить так, що європейцям, хто застосував санкції до колишньої української влади і тримає ці санкції, і розслідує там кримінальні провадження у себе, їм цей антикорупційний прокурор, незалежний, незаангажований і рівно віддалений від всіх політичних сил, потрібен більше, ніж нам, українцям. Це абсолютний нонсенс. І саме тому ми сьогодні знов пікетували Генеральну прокуратуру, привезли Шокіну вже гамівну сорочку, оскільки його останні випади в бік Міністерства закордонних справ взагалі є неадекватними. Його ексцентричний лист, адресований міністру закордонних справ Павлу Клімкіну, чітко чорним по білому містив ознаки, тобто Шокін пише міністру закордонних справ, який бореться щодня за те, щоб українці подорожували в ЄС без віз. Йому генеральний прокурор пише, що я в вашій діяльності вибачаю знаки злочину. Це неадекват, повний неадекват. І цей генеральний прокурор, окрім того, що він зараз блокує, фактично це от таке конкретне уособлення гальма, яке не дає нам просунутися у виконанні цього безвізового плану. Але більше того, цей генеральний прокурор не може здійснювати реформу так органу. Поясніть просто докладніше, у чому, власне, полягає цей злочин, який так бачить Шокін.
Це насправді питання до нього, чому він бачить, в чому він бачить злочин конкретно в діях Міністерства закордонних справ і, наприклад, не бачить злочинів, які скоїли Клюєви, яким дали втікти, які скоїли Януковичі, Єфремови. Жодний з цих чиновників не потрапив під суд. Де справи кримінальні, де гучні вироки по цих кримінальних справах? Чомусь Шокін там не бачить корупції і не бачить злочину. А в тому, що Міністерство закордонних справ на Нацраді реформ чітко і артикульовано в присутності президента зазначило, що це є вимогою ЄС. І вона полягає в тому, що четвірка делегованих генеральним прокурором людей має бути повністю замінена на людей, які не є політиками і не є держслужбовцями. В цьому саме і вбачає генеральний прокурор Шокін. Дуже цікаво, якою є реакція президента щодо цього питання, адже ці два відомства, ГПУ та МЗС, знаходяться у його підпорядкуванні. Реакції президента, на жаль, немає. Реакція президента, ми сьогодні приїхали після того, як ми намагалися передати гумівну сорочку самому Шокіну під Генеральною прокуратурою, і, очевидно, це не вдалося. Ми поїхали до адміністрації президента, де до нас, правда, вперше за нашу весь досвід антикорупційної діяльності вийшов представник, невідома нам людина від адміністрації президента, забрав цю гумівну сорочку, сказав, що він її передасть. Але насправді ми зараз публічно, окрім обіцянок українцям їздити в Європу без віз, нічого від президента не чуємо. На жаль, у президента, щоправда, є спеціальні речники, наприклад, той же Міністерство закордонних справ, які мають комунікувати цю тему і пояснювати. Ну і, власне, що каже МЗС, що Україна частково план продовжує виконувати, але є реальні перепони. Та? І ці перепони, ось вони, перше, друге, третє. Одна з них – це генеральний прокурор, який не хоче змінювати своїх підконтрольних людей в комісії. І тим самим на незрозумілий який період відстраховує виконання Україною цього плану. А як щодо західної спільноти? Чи є якась реакція від? Безумовно, спочатку це була дипломатична розмова і, в першу чергу, представників Європейської комісії в Україні, європейських дипломатів, які були стурбовані тим, що конкурсна комісія може діяти непрозоро. Та? Саме от яка обирає антикорупційного прокурора. Потім вони трошки змінили свій тон і наполягали на тому, що антикорупційний прокурор має бути незалежним, натякаючи, що незалежного прокурора може обрати тільки незалежні люди, які входять в конкурсну комісію. Але вже останні заяви конкретно адресовані, які озвучуються, можливо, не публічно, але точно звучать в неформальних перемовинах на найвищому рівні із президентом, із прем'єр-міністром, із спікером Верховної Ради, який теж, до речі, не прийняв всі необхідні закони по безвізовій лібералізації, вони там чітко артикулюють те, що в конкурсній комісії, яка обирає антикорупційного прокурора, не може бути делегованих Шокіном оцих чотирьох осіб. Тобто натякати нашій владі не можна. Треба нашій прямо владі треба казати, на жаль, прямо. І от зараз це вже відбувається, і ми не бачимо реакції. Тобто, що далі робити? Незрозуміло. Ось ви вже починали говорити про те, що антикорупційний прокурор це повинна бути незаангажована персона. Розкажіть трошки докладніше, у чому полягає проблема вибору прокурора, як вона буде вирішуватись? Антикорупційна прокуратура – це взагалі новий спеціалізований орган, який створюється спеціально для того, щоб розслідувати корупційні злочини високопосадовців. Це конкретний фокус. Обирається антикорупційний прокурор конкурсною комісією, яка складається з 11 осіб. 7 осіб були делеговані Верховною Радою, і це було прозоро. Верховна Рада вислухала і наші, зокрема, пропозиції від громадськості. Заслуховувалися кандидати в залі парламенту, за них голосував зал, і вони делегували 7 представників цю комісію. Шокін одноосібно призначив на своє бачення цих 4 людей, ні з ким не обговорюючи. І зараз він аргументує, що це його законне право. Ось ця комісія має обрати антикорупційного прокурора. Конкурс прозорий, відкритий. Вся інформація на сайті Генеральної прокуратури, оскільки вони висвітлюють цей процес. Оскільки мені відомо, вже конкурс закритий, і за результатами подалося близько 700 осіб, але це на всі адміністративні посади в цю антикорупційну прокуратуру. Саме на антикорупційного прокурора, мені здається, що там десь близько 100 кандидатів-претендентів будуть. Вони будуть оцінюватися, у них трирівневих рівень проходження на цю посаду. Спочатку їх будуть тестувати на знання законодавства, потім загальні здібності аналітичні і розумові, а потім ще буде комісія співбесіда.
Ось нагальний приклад, чому важливо, щоб в комісія була теж незалежна в своїй думці, і там не було ніяких політичних впливів на неї. Зараз всім відома розпіарена Давідом Саакварелідзе реформа прокуратури. Скрізь по країні шукають нових чесних прокурорів. Так от, там теж є на останньому етапі співбесід конкурсна комісія, яка цих прокурорів буде співбесідувати скрізь по регіонах по всій країні. І в цій конкурсній комісії ми бачимо в складі народних депутатів і делегованих тим же генеральним прокурором своїх заступників чи людей, на яких він має вплив. Тобто в Києві київського прокурора у нас будуть набирати два народних депутати. Це я, інформація є на сайті. Це Власенко і Антон Яценко. Ті депутати, на яких немає де вже клейма ставити за всю їх попередню антикорупційну діяльність. Просто ви говорите, що комісія, вона доволі велика. Чи дійсно ці четверо людей можуть мати такий великий вплив на всю комісію? Комісія голосує 6 голосами. Тобто має бути більшість. Звичайно, що вони матимуть вплив, оскільки комісія теж різно... Ми не знаємо, яких кандидатів, на яких кандидатів зробить врешті-решт влада свою ставку. Да? І хто це буде, і наскільки доброчесні це будуть люди, і наскільки вони будуть незалежні у відстоюванні тих справ кримінальних, які вони далі будуть вести. Тому принципово, щоб ця комісія була вся незаангажована. Не може бути такого, щоб хтось так, а хтось не, але ми на це закриємо очі. Такого не може бути. Ця комісія приймає дуже важливе для країни рішення. І це рішення не матиме зворотнього ходу вже. Якщо цей антикорупційний прокурор буде обраний, він буде обраний щонайменше на 5 років, і від нього залежить те, чи сяде, чи у нас хтось понесе відповідальність за корупцію найближчими роками, чи не понесе. І не може бути навіть маленького сумніву в тому, що комісія десь приймала рішення під тиском. Зараз цього немає, на жаль. Тобто ми можемо передбачувати чи очікувати, що ці четверо делеговані генеральним прокурором осіб, вони будуть або блокувати конкурс, або підігравати якимось окремим кандидатам. Ну, тут вже яким чином реакція може громадськість вплинути на вирішення цього питання? Ну, по-перше, пильно слідкувати за перебігом самого конкурсу. По-друге, дивитися на те, хто подається, як подається, наскільки ці потенційні антикорупційні прокурори в майбутньому, наскільки вони доброчесні взагалі, наскільки в них є необхідний професійний досвід. Як працює конкурсна комісія? Чи дотримується вона з букви закону? Отже, в законі, в принципі, чітко регламентовано, що має робити комісія, як має відбуватися конкурс. Всі ці процедури, вони висвітлюються онлайн. Тобто, можна увімкнути і подивитися на співбесіді, чи задаються, наприклад, одні й ті самі питання кандидатам. Да? Тобто, чи в рівних вони умовах? Чи комісія когось про щось питає, а когось не питає і закриває на якісь речі у свої очі. Так само стосується документів. Тобто, чи всі документи відповідають. Да? Тобто комісія може сказати, ну добре, це ж хороша людина. Там. Ну, немає у неї цього документа, але ми все одно її візьмемо. Таких випадків не має бути. Всі кандидати мають бути в рівних умовах, і громадськість через те, що конкурс є і прозорим, і публічним, і до нього є доступ і журналістів безпосередньо на засідання конкурсної комісії, і все це транслюється на онлайн, і ще й зберігається це відео, громадськість має можливість спостерігати і щонайменше вчасно заявляти про якісь причини або свої підозри, які можуть упередити негативні наслідки. Що ж, у нас залишається дуже мало часу, тому таке останнє питання. Скільки ще пікетів під ГПУ повинна провести громадськість, щоб змінити якось ситуацію, на вашу думку? Мені здається, що ми будемо пікетувати Генеральну прокуратуру до тих пір, допоки там не з'явиться прокурор, який буде професійно здатний, придатний виконувати свою роботу, порушувати кримінальне провадження, ефективно їх розслідувати, доводити ці справи до суду і в суді доводити вину підозрюваних так, щоб суд ухвалював таке рішення і вони були заарештовані. Правильно я розумію, поки не піде Шокін у відставку? Як мінімум так. І, до речі, сьогодні під час пікету ми бачили, як в Генеральну прокуратуру заходив діамантовий прокурор Корнієць, який вже звільнений з Генеральної прокуратури, який під слідством, якого взяли з брильянтами прямо вдома, і він, посміхаючись, сьогодні крокував Генеральну прокуратуру. А вчора він вніс чергову заставу за себе, щоб його не під арештом суд тримав, а поки слідство триває, щоб він отак вільно міг пересуватися. Вчора вніс заставу, сьогодні вже зранку йшов до ГПУ. У мене питання конкретно до Генерального прокурора Шокіна. Кому, до кого він йшов? Що йому робити підозрюваному прокурору,
в Генеральній прокуратурі. Дуже вам дякую. Дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була експерт Центру протидії корупції Тетяна Пеклун. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.